Привіт, усіх вітаю! Hello, привіт, як вас вітає Україна, південь України, усіх рада бачити. Мені дуже приємно, що ви ставите мені вподобаєчки. Сьогодні була веселка, я за всіх нас загадала, я для всіх нас загадала бажання дуже хороше. Це найголовніше, щоб був мир у нас і щастя, кохання взаємного кожному, багато-багато приємностей, подарунки та сюрпризів. Це я І кожному. мир. Я сказала на початку, да. Дві ж дві пиш. Так, отак. Так. Я ж хочу. Правильно, Господи. Та й ось так, щоб ви знали. Я всім бажаю цього, да. А у вас була веселка сьогодні? У нас була дуже гарна. Он нормальне лице без ботоксу і нарощених і респект. Дякую. Хай спить. Да, хай спить. Ви знаєте, що в Привіт Бразилії? із Латвії. Привітик. А ти Точно, скажеш, ти пісончику знаєш привіт. Бразилію? Да, я знаю Бразилію, звичайно. Дякую. Дякую. А, дядько, хлопчик, дякую. Мама теж читає, щоб ти щось не пропустила. Ну да, щоб на цей. Бо обіжають. Дякую. Гудморне. Ангеліна, що то у мене з коробочка світить? Яка коробочка тобі світить? Так, в мене 56-му місці з вами. А на якому ми були, хто пам'ятає, бо я вже забула. На 60-му, А, ми були на 62-му. 62-му. О, ваша напівна. Та, ви круті. Так. В Вичиняти. Україні. Вичиняти, як то добре, ви як. Хеллоу, привіт. 56-му місці. А якому сьогодні були? Вже не На пам'ятаю. 92-му. Ні, ми були сьогодні на 92-му. Потім ми були на якому ще? До 51-го доходили. Ні, ми Томаски. були на 55-му, здається. 51-й був. 50 хтось другий був. Да, ми були на 51-му Да. сьогодні. Хто пам'ятає? Я вже не пам'ятаю. У мене там десь скріншоти Ми є. вже скільки раз, що я вже не пам'ятаю, на якому місці були. Вона знає. Ось. Хто пам'ятає, на якому місці були? На 51-му ми вже, чесно, забула. Дякую, я не пам'ятаю. На 51-му, мабуть, ми були. А потім нас скидали на 62-ге, скинули. Зараз ми на 56-му. Так. Хелло, привіток. Дякуємо хлопчику. Хлопчик нам допоміг вибитись. Просто Америка ще спить, мабуть. Привіток. Даша, забери його. Він спамить. Задував мене вже. Отакого, хто дуже багато повторює, їх А це треба забирати. спамить. Я маю стільки радості. Дуже багато радості. Привіт, добрий вечір, добрий вечір. Дякую, Дашка. О, привіт. Ой, Дашка, я тобі таке пришлю, так будеш сміятись. Мама каже, що будеш сміятися. Лиш хай кілограм скачаю на цей телефон, бо не можу переслати на другий. У мене цей телефон, я вже запуталась. Привітики. З ким ти много? Прийшли ще мені. Ні, тобі не треба. Це таке Ти ж не дівоче. дівочка. То дівоче, так. Я теж не дівчинка.
Ну, Коля, ну хто знає, можна перевірити. Коля, я вже можу передумати, щоб тебе в погріб садити. Ти вже ти нормальний. Можеш. Ти вже нормальний став. Та ти лайкаєш? Бо той Коля лайкає, геть не відвлікається. Ой, Боже, ви круті, Дашка. Ну, давай напишемо подяку за 15 тисяч лайків. Красонька. Дякую, дуже приємно. Усіх рада бачити. Дякую. Дівчатка, дякую за подаруночки. Так, звичайно. Beautiful, baby, beautiful. Бач, а що, не можна було зразу бути таким? Не можна було зразу бути нормальним, типу. Але було це виділюватись, типу.